Мене звати Савелій, і мені 6 років. В Ірпені в мене було все. Тепер ми в чужій країні, в чужому домі, тому що мій будинок згорів. Я постійно думаю про те, як йому було боляче. Колись я опік палець і не міг спати цілу ніч. Наш будинок, кажуть, горів 2 ночі і 2 дні. В ньому не залишилося нічого, хоча було стільки речей, які були не просто речами. Це було наше життя, яке згоріло дотла за 2 дні і 2 ночі.